Характер формується через мільйони мікрорішень, більшість яких відбувається поза увагою. Людина думає, що обирає вільно, але більша частина вибору вже детермінована попереднім досвідом. Звичка вже вибрала за неї. Стоїчна філософія пропонує піднести автоматичний процес до рівня усвідомленості. Коли кожна реакція стає об'єктом спостереження, з'являється можливість втручання. Амор фаті – любов до долі – полягає у прийнятті реальності як єдино можливої конфігурації минулого. Контрфактичне мислення, уявлення альтернативних сценаріїв того, що вже сталося, виснажує когнітивні ресурси без жодної практичної користі. Мозок витрачає енергію на моделювання неіснуючої реальності замість аналізу можливих дій у теперішньому. Стоїчне прийняття обрізає цю марну активність.